В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. В студії Ольга Сас. Вітаю. Трьох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Бойовики 12 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Поблизу Пісків, Опитного та Зайцевого противник атакував із заборонених мінськими домовленостями мінометів 120-го калібру. А біля хутора Вільний та Авдіївки застосували ручні протитанкові гранатомети, стрілецьку зброю та автоматичні станкові гранатомети. За даними розвідки, двох окупантів знищено. На Донбасі під обстріли окупантів потрапила бригада електриків. Вони намагалися відновити світло для жителів Попаснянського району. Вогонь з ворожих позицій найманці відкрили попри всі домовленості та присутність патруля ОБСЄ. Ніхто не постраждав. Нагадаю, лінію електропередач бойовики пошкодили у середу. Понад 300 людей залишилися без електрики. Черговий ремонт запланували на сьогодні, якщо не буде обстрілів. Суд заарештував голову Херсонської облради Владислава Мангера до 3 березня з можливістю вийти під заставу у 2,5 мільйони гривень. Хоча сторона обвинувачення в своєму клопотанні просила для чиновника арешт без права застави. Нагадаю, у понеділок Мангеру повідомили про підозру в організації вбивства Катерини Гандзюк. На активістку скоїли напад торік у липні, жінку облили концентрованою сірчаною кислотою. Після 3 місяців лікування тяжких опіків Катерина Гандзюк померла. Сьогодні в окружному адміністративному суді Києва розпочнеться розгляд справи Уляни Супрун по суті. Напередодні суддя Сергій Каракашян повернув повноваження очільниці МОЗу, скасувавши своє попереднє рішення. Нагадаю, 5 лютого суд відсторонив Уляну Супрун від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Позов подав нардеп-радикал Ігор Мосійчук. Одним з його аргументів була наявність у чиновниці громадянства США. У Кропивницькому скасували наказ про відрахування іноземних студентів. Нагадаю, 850 студентів-іноземців Донецького національного медуніверситету, які працюють в Кропивницькому, стали жертвами шахраїв. Вони платили за навчання компанії-посереднику, яка офіційно співпрацювала з Вишем. Однак кілька місяців тому керівництво закладу заявило, що гроші від фірми так і не отримали, а ректор наказав відрахувати іноземців. Через ситуацію в університеті в СБУ відкрили кілька кримінальних проваджень. Рішенням суду ректора Петра Кондратенка усунули від виконання обов'язків. Йому та представникові компанії-посередника вже оголосили підозру в хабарництві. А новий виконувач обов'язків ректора скасував рішення про відрахування студентів. Так як наказ відмінений, студенти не є відрахованими, ніяких документів до Державної міграційної служби не надходило. Наразі всі посвідки діють, всі чинні, вони легально знаходяться на території України. Сьогодні кримським татарам, яких затримали на окупованому півострові, оберуть запобіжний захід. Нагадаю, напередодні російські силовики провели обшуки в селищі Октябрське Красногвардійського району. Після трусу 4 чоловіків відвезли до управління ФСБ у Сімферополі. За словами активістів, затриманим інкримінують участь у організації «Хізбут-Тахрір», яку в Росії оголосили терористичною. Акцію зі збору крові провело товариство Червоного Хреста в столиці. Кажуть, її міським лікарням бракує для переливання. Долучилися до ініціативи 80 людей. Разом вони зібрали понад 30 літрів крові. Як працювала виїзна лабораторія, бачив Гліб Гаврилов. Від самого ранку в цих кабінетах черга донорів. Андрій здає кров уперше, однак до процедури поставився відповідально. Легко поснідав і вже о 10-й ранку проходив обстеження. Взагалі легкий мандраж таки є, але коли знаю, що ти робиш правильні речі, то перестаєш відкидаєш всі в сумнів. А от Людмила долучається до доброї справи щороку. Каже, це ще й можливість перевіритися на ймовірні захворювання. Сама. Ніхто не підтримує ініціативу. Ну, я не агітую. Я побачила в Фейсбуці про акцію, вирішила долучитися. Гепатит, ВІЛ, сифіліс. На ці захворювання діагностують донорів, але не одразу. Результати обстеження будуть уже за кілька днів. Лікарі запевняють, здавати кров для здоров'я навіть корисно. Але не частіше, ніж раз на кілька місяців. І далеко не всім. Є временні протипоказання. Це употреблення, допустим, лікарств на даному періоді, або недавно перенесені якісь заболівання, вірусна етіологія, бактеріальна і так далі.
Попри те, що охочих здати кров було чимало, представники Червоного Хреста кажуть, зібраних літрів недостатньо. Нашим лікарням в місті Києві наразі недостатньо крові донорської, тому що тільки лікарня швидкої допомоги дає, там такі бувають, привозять людей саме з політравмами, множинними травмами, там проходять дуже багато операцій. Організатори кажуть, кількості охочих здати кров зростає і сподіваються, уже за місяць до наступної акції долучиться ще більше донорів. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал Інтер. Про допомогу просить багатодітна родина Дровалів з міста Миронівка на Київщині. Через пожежу шестеро неповнолітніх дітей та їхні батьки опинилися на вулиці. Їхній будинок вигорів майже вщент. Та крім даху над головою, сім'ї потрібні ще й гроші на операцію 5-річного сина. У 14-річного Богдана від рідної домівки залишилися тільки спогади, які її будували. Йому й на думку не спадало, що однієї миті вогонь може зруйнувати все. Я проснувся, а папа кричить, і що хата горить. Я перше встав, значить, не поняв, що произойшло, тоді пішов, дівся, виніс діму. О другій ночі родина втікала з охопленого полум'ям будинку. Виносили найдорожче – дітей. Забрали дітей, щоб вони спали. Трохи те, що ми змогли схопити в руки, ми схопили. Саме головне, що ми живі, діти нас живі. Я не знаю, як ми вибрались. Ну, добре, що другі двері були. Бо там вже криша вся бабахкала. Хоч рятувальники прибули на місце майже одразу, шансів урятувати будинок вже не було. Коли надійшло повідомлення, будинок вже палав і горів. Я не скажу, що це пізно. Це просто була ніч, і люди відпочивали. Тому пожежу виявили, коли вже вона була в розпалі. Пожежу ліквідовано повністю о 5 годині 50 хвилин. Причина пожежі встановлюється на даний час. За кілька годин вогонь знищив те, що сім'я будувала цілих 12 років. Руїни, одні руїни залишилися, стіни згорівши, всі потолки, все дерева, все треба міняти. Зараз згорів, машина згоріла, зірвалася. Зараз родина розділилася, живуть у родичів та друзів. Сусіди допомагають розбирати згарище. Мені позвонили і ми з чоловіком приїхали допомогти. Чим можемо? Розбираємо ці завалини, співчуваємо, звісно. Все знищено, все. І вся сім'я залишилася без даху, просто на вулиці серед зими. Небайдужі потроху збирають допомогу для багатодітної сім'ї, а міська влада обіцяє допомогти з коштами на придбання нового помешкання. Та пожежа – не єдина біда. В одного із синочків, 5-річного Дані, деформація колінних суглобів. Дитина потребує термінової операції. Нам сказали операцію на ножках, в колінках. Зробити цю операцію, так, як її треба було робити, ще в 2-3 роки. Нам взагалі це ніхто не говорив, що її повинно робити. Що часу так довго чекати ми не можемо. Родина вірить, що завдяки допомозі небайдужих скоро повернеться до звичного життя. Адже понад усе батьки бажають бачити своїх дітей здоровими та чути їхній веселий сміх у власній домівці. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Допоможемо цій родині разом. Їм зараз у пригоді стане кожна гривня. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Конгрес США пропонує збільшити цьогорічну допомогу Україні на 75 мільйонів доларів. Відповідний проект закону узгодили Сенат та Палата представників, повідомило посольство України в Сполучених Штатах на своїй сторінці у Фейсбук. Таким чином, загальна фінансова підтримка Україні від США цьогоріч становитиме майже 700 мільйонів доларів. Сьогодні в Мюнхені стартує міжнародна конференція з проблем безпеки. До столиці Баварії приїдуть понад 40 глав держав та урядів. Серед них і український президент Петро Порошенко. Загалом очікується близько 500 учасників. Упродовж 3 днів вони обговорюватимуть найгостріші виклики сьогодення. Зокрема, йтиметься і про російську агресію в Україні. Парламент Британії не підтримав ініціативу Терези Мей про відкладення Брекзиту на 3 місяці. Ще одним голосуванням депутати відхилили і сам документ про вихід з ЄС. Тамтешні ЗМІ вже назвали голосування ударом по авторитету прем'єрки та її поразкою. Розлучення Британії з Євросоюзом заплановане на 29 березня. Гірськолижний курорт на даху сміттєпереробного заводу. Така дивовижа запрацювала в середмісті Копенгагена. У чому ідея та як воно з'їхати пластиковим схилом, знає Ольга Жедецька.
85 метрів ідеальної гірки для лижників, чи не в самому серці столиці Данії. Щоправда, зеленої та пластикової. Таким атракціоном прикрасив свій дах місцевий сміттєпереробний завод. Знаний як найекологічніше у світі підприємство з утилізацією відходів, тепер він ще й принаджує спортсменів. Матеріал, з якого виготовлений спуск, зветься «Невепласт». Автори ідеї запевняють, він міцний, еластичний і за ковзкістю не поступається справжньому снігу. Наш лижний спуск – це дещо інше, ніж звичайні гори. Ми обмежили відвідування 50 особами за годину, щоб люди тут справді відпочивали, а не простоювали в чергах. До того ж, на відміну від природних гір, наша пластикова. Тож кататися можна 365 днів на рік. Перші відвідувачі в захваті, адже улюблена розвага стала тепер ще й значно доступнішою. Це дивовижний досвід кататися просто в центрі міста. Замість витрачати 6, а то й 10 годин на дорогу до гірськолижного курорту, 10 хвилин і ти тут. Повноцінно лижний спуск запрацює вже навесні. Крім того, завод вже 2 роки щоденно спалює відходи 600 тисяч мешканців данської столиці, а ще забезпечує місто теплом та електрикою. Наш сміттєпереробний завод можна назвати найефективнішим у світі. Наша робота доволі гнучка. Коли вітер, перемикаємось на вітряні турбіни і можемо всю енергію спрямовувати на обігрів Копенгагена. Дим від спалювання ми очищуємо вкрай ретельно, тож викиди в атмосферу справді мізерні. Інноваційний проект реалізували за підтримки місцевої влади, що прагне зробити Копенгаген містом з найчистішим у світі повітрям. Ольга Шедецька, новини телеканал Інтер. А Галапагоські острови від пластику вичищають. Там влаштували генеральне прибирання. З тамтешнього національного парку винесли сміття, яке прибуло на берег з океану. За тиждень роботи волонтери зібрали майже 4,5 тонни пластику. Серед знайденого чимало пляшок з Азії, які потрапили на Галапагоси через Тихий океан. У національному парку кажуть, такий непотріб може дрейфувати водою роками. У смітті ми знайшли шини, бензобаки, деталі холодильників, а також чимало мікропластика. Він небезпечний тим, що вже став складовою харчового ланцюга. Його ковтають дрібні тварини, а потім самі стають здобиччю для хижаків або навіть людей на островах. Босоніж по розпеченому асфальту, калюжах та кризі. Киянин Андрій Новосьолов повністю відмовився від взуття і ходить босим. Що змусило чоловіка до такого рішення, розкаже Юлія Касян. На зустрічі з нами Андрій Новосьолов неспішно крокує мерзлим тротуаром. Чоловік уперше відмовився від взуття 13 років тому дорогою з роботи. Це було якраз от як зараз у лютому, випав свіжий сніг, було сонячно, мені стало жарко в моїх чоботах. І захотілося розутися і пройти по снігу. Сніг ніби опікає. І тоді я злякався і більш ніж пару хвилин не пройшов. Але мені сподобалось, і наступного дня розувся знов. І потім знов, і у квітні вже вийшов з дому без взуття. На роботу, в кафе чи у гості – усюди босоніж. Якщо влітку перехожі роззутого чоловіка просто не помічають, то взимку уваги більше. Навіть знімають відео і викладають в інтернет. Рідко. Хтось питає, чи зі мною щось трапилось, чи в мене вкрали взуття. Да, чомусь пропонують шкарпетки. Мабуть, тому що зайву пару взуття з собою не носять, а шкарпетки подеколи носять. Андрій каже, для нього хода босоніж – не метод загартовування, а спосіб життя. Я це роблю просто заради відчуттів. Мені подобається мацати підошвами асфальт, бруківку. В Києві дуже багато різних поверхень. Ходити босоніж – це найперше мати здорову шкіру на ногах, мати правильну ходу, та від цього виправляється також постава і дихання, спина не болить та все інше. Єдине місце, де взуватися часом таки доводиться, це столична підземка. Щоразу, коли планує поїхати в метро, Андрій бере із собою хатні капці. У правилах є такий дивний пункт, що не можна перебувати у метро без взуття. Ніхто не може пояснити, навіщо він, і на нього рідко зважаються, але подеколи чергові вимагають, щоб я взувся. Прихильників босоногого способу життя називають барефутерами. Лише у Києві таких близько 20. Вони товаришують та спілкуються у соцмережах, а в теплу пору року влаштовують колективні походеньки. Дякуючи Андрію, дякуючи інтернету,
вдалося познайомитися з такими людьми, які ходять босоніж. В принципі, спробував це зробити. Об'єднує Фейсбук, є пости, в принципі, ми дружимо там. Для шанувальників босоногих прогулянок у місті існує чимало перепон. Влітку на маршрутах трапляється бите скло, а взимку – пекучі реагенти. Однак барефутери запевняють, для них це ще не привід взуватися. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». У 55 життя тільки починається. Так свого часу вирішила колишня працівниця податкової Ніна Дрозд. І тепер жінка – популярний відеоблогер. Її ролики про моду, культурні заходи, кулінарію, спорт та дозвілля – усе те, що може зробити життя на пенсії яскравим і щасливим. Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на каналі «Бабушка 2.0». Если вы не знаете, чем наполнить свою жизнь в 50+, то посмотрите ролик. Бабуся – нова версія. Так з айтішного сленгу перекладається назва її YouTube-каналу. Колись Ніну Дрозд дуже лякала перспектива опинитися в ролі традиційної пенсіонерки на лавці перед під'їздом. Тому у 55 жінка вирішила почати все з нуля. Вона називає це віком щастя і переконує, що саме на пенсії найкращий час, щоб утілювати мрії. Я розказала про те, що я не тільки схудла, я змінила погляди на життя, я знайшла собі людей, які готові змінюватися. Спочатку курси англійської мови, потім семінари з ораторського мистецтва, пізніше тренінги з СММ. Ніна вірить, що вчитися, як і жити, ніколи не пізно. І байдуже, що поруч за партою сидять удвічі молодші студенти. Дуже гарні молоді люди, які «Буй!» Клас, а що ви тут робите? Я кажу, прийшла до вас вчитися. І з того часу я якось зрозуміла, що від молоді треба вчитися. Вона веде групу з англійської для пенсіонерів, розробила власну програму схуднення, відвідує світські та модні заходи. Своєю енергією незвичайна бабуся ламає вікові стереотипи. Її прогулянка разом з ровесниками на самокатах викликала в перехожих справжній фурор. Боже, море позитивних емоцій! Нещодавно ютуб-канал незвичної блогерки набрав понад 1000 підписників. І тепер зі свого хобі жінка може зробити бізнес. Поки ми тут з вами спілкувалися, у мене додався один підписчик. І зараз у мене вже на каналі достатньо підписчиків, щоб я могла заробляти гроші на каналі. Це називається монетизація, коротким таким словом. Я зможу розвивати свій канал далі. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Ось такі сьогодні новини. Я дякую вам за цей ранок. Нехай сьогоднішній день буде багатим на гарні звістки. А за оновлену інформацію зазирніть до мого колеги Олександра Васильченка. Він в цій студії працюватиме о півдні. Побачимося за тиждень.